Село Войнівка, Олександрійський район. На дорозі до ферми, де 16 березня зафіксували спалах чуми, правоохоронці встановили блокпости. Оглядають увесь транспорт, дезінфікують колеса та контролюють, аби із карантинної зони не вивозили тварин та м'ясної продукції. Ситуація ускладнена тим, що власник господарства не своєчасно повідомив відповідні служби про спалах захворювання. Він отримував десь порядка 29-30 свиней. Все вийшло захворювання, йшла загибель свиней, але господар, мабуть, хотів лікувати їх, щось робити. За неділю десь 15 голів свиней пало. От 4 взрослих свині, а то молодняк там 3-4 місяці. От. А тоді, коли вже нічого не міг зробити, він звернувся до державної служби. За лічені години було проведено необхідні аналізи і діагноз підтвердився. Найбільш ймовірним джерелом збудника хвороби експерти вважають диких тварин. Також одна із ймовірних причин – близькість до Кременчуцького району Полтавщини, де напружена епідситуація. В селі все поголів'я свиней знищується, і держава має компенсувати ці збитки селянам, котрі утримували свиней. Значить, в самому вогнищі сараї, свинарники, все дерев'яне знищується, спалюється, робиться дезінфекція, робиться дератизація. От, припиняється весь рух у вогнище, з вогнища, як свиней, так і інших тварин, кормів, навозу. Африканська чума свиней вперше була зафіксована у 20-х роках минулого століття в Африці. Небезпечна лише для домашніх свиней та диких кабанів. Вакцини у світі немає. Майже у 100% випадків тварина вмирає. Для людей вірус абсолютно безпечний. Однак людина і тварини можуть виступати в якості переносника вірусу. Часто бувають посилками пересилають. Так просто заїхали, там кусок свинини взяли додому, приїхали, помили, десь вилили. Свиням або на вулицю, коти, собаки, ну йде розповсюдження таким шляхом. З метою недопущення розповсюдження вірусу на території району мають провести відстріл диких кабанів та дослідити їх туші. З 20.03 в Олександрійському районі створена бригада мисливців, створений графік виїздів в рейд. Мисливці виїжджають в рейд і для популяції дикого кабана. На даний час на території Олександрійського району дикого кабана зафіксовано не було. Саме по Олександрійській районній організації УТМР чисельність дикого кабана в таксації становить 24 голови, при оптимальній 55 голів, тобто майже вдвічі менше. Перш за все, чума має економічні наслідки, оскільки все поголів'я у господарстві доведеться знищити. Щодо можливості потрапляння зараженого м'яса на ринки, експерти заспокоюють. Усі ринки контролюються службою ветеринарної медицини. Все м'ясо, яке поступає на ринок, воно поступає з документами, предварительно воно осматривається. Якщо це м'ясо йде з бойнішку, там на бойні є врач, який випускає м'ясо. Якщо це м'ясо поступає від населення, то люди привозять сюди, там є теж на участку є врачі, які осматривають. Продавці ж скаржаться, покупці купують м'ясо неохоче, причина – низькі зарплати. Втім, чутки про африканську чуму свиней людей не злякали. Ну тоді як було то заворуха, то спрашували, а зараз воно втихло трошки. Бо в нас нормальні товари, ми собі знаємо, що все провірне, все хороше. Нині спалах інфекції локалізований. Нових випадків захворювання ветеринари не зафіксували. На даний момент угрози як такової немає, але де вона проявиться, ніхто гарантувати не може. Тому що це все зв'язано з міграцією диких животних, в частності дикого кабана, з міграцією перельотної птиці. Кабан дикий сам по собі більш устойчивий, не так погибає швидко, як домашнє животне. Тому вірус на ньому паразитує і в зв'язку з його міграцією розповсюджується далі. Блокпост у селі Войнівка за правилами має простояти 40 днів. Власникам господарств, де тримають свиней, ветеринари радять дотримуватися жорсткого карантинного режиму, аби свині не могли заразитися зовні. Сергій Михалін, Сергій Баранюк, Олександр Донцов. Погляд.